Доброго дня, вітаю вас на каналі Балички на кухні. Сьогодні будемо готувати варення із кульбаби, мед з кульбаби. Ну, але як я вже казала в одному із відео, чисто технічно це все-таки просто інвертний сироп. Для його приготування нам потрібно буде зібрати суцвіття кульбаби, збирати, звісно, отак от разом з чашолистиками, збирати отаку сонячну погоду, коли всі квіточки відкриті, ну і звісно, в чистому регіоні. Як бачите, де я проживаю, це все далеко від автомобільних доріг. Тут хіба що якийсь сільгосптранспорт подеколи проїде. Ну, тобто чиста екологічна територія. Збиратиму у відро. Зараз назбираю і буду показувати, що будемо робити далі. Здається, що вони великі, їх багато і ти швидко їх назбираєш. Аж ніяк. Не забудьте одягнути рукавички, як бачите, які вони вже в мене. Бо руки потім точно не відмиєте. Я набрала вже квітів. Ось така в мене кількість. Тут я вже відважила 100 штук. І це є 100 грам. Не знаю зараз, чи буде так видно. 97, о, 99 скаче туди-сюди. Для чого це нам потрібно? На 360-400 квіток нам потрібно пів літри води, щоб їх заливати. Ото, щоб їх там всі не перераховувати, я поважила скільки 100 штук. І зараз просто переважу всі квіти. Отож, бо у мене всього вийшло 600 грам, тобто там 600 квіток. Зараз там нам їх потрібно буде помити і залити на кожні 400 квіток, 400 грам, пів літри води. Так ми витримуємо добу. Пройшла доба. З моменту, як ми замочили квіти кульбаби, подивіться, яка це кількість рідини. Ну от, якщо прижати рукою, то рідина виступає, а так поверха вона не заступала. Ще раз нагадаю, що у мене тут було 600 грам квіток. І з розрахунку, от, згідно рецепту, я сюди налила 750 мл води. Що ми зараз робимо? О, бачите, яка така, здається, така брудненька, не дуже гарна вода. Але не переживайте. Варення буде гарного сонячного кольору. Жовтенького, такого прозорого. Нам зараз потрібно віджати ну, цю рідину і ці всі квіти через сито і марлю. О, так, добре-добре, всі соки витиснути. Все саме корисне. Води ви могли додати і більше. Ну, так як згідно рецептури, пів літри води на 360-400 квіток. Ну, а ми вже визначили, що одна квітка 1 грам. Але тоді і цукру вам потрібно буде більше. Ну, тобто, просто вирішувати вам вже, як там по пропорції ви захочете. Тому що цукор у нас також іде опціонально від кілограма до півтора на одну порцію. Аналогічно ми ще зараз будемо додавати лимон. 1-2. Ну такий рецепт повністю на око, але не переживайте, повністю робочий рецепт. Я ним користуюся. От, все добре буде. Ось така рідина у нас вийшла. Така на перший погляд вона мутна, темна. До неї додаємо ще стільки такий самий об'єм води, тобто ще 750 мл. І даємо проваритися 15 хвилин. За 3 хвилини до кінця вже цієї варки додаємо лимон, ну, згідно рецептури 1-2 лимони. Ну, так як у мене виходить півтори порції, то я точно беру 2 лимони. Нарізаю просто кубиками разом з шкіркою попереднього. Промити лимон, от, проварюємо ще 3 хвилини і даємо цій суміші ще раз настоятися добу. Наш відвар кипить уже 12 хвилин. Дивіться, така тут збирається пінка. Не знаю, нічого страшного, але мені як такова вже, знаєте, якась пінка, то хочеться щось і зібрати. Це така звичка, як коли бульйон вариш, все те, що зверху, видається зайвим. Тому і тут я її збираю. Нарізала лимон 2 штуки довільними шматочками. Зернята залишила, все залишила.
наша суміш проварюється ще 3 хвилини і залишається настоюватися ще на добу. Я отак зараз просто на плиті і залишу, просто в сторону відставлю, прикрию кришкою. В кухні зараз не жарко, то нічого з цією сумішю не станеться. От. А завтра ми знову будемо це все протіжувати і вже додавати цукор і варити далі. Наша суміш простояла добу. Вчора я вже вам не показала, коли відразу кидаєш лимон і буквально там вона просто пару хвилин закипає, воно стає дуже світлим. Зараз мені здається і то навіть чуть потемніла ця суміш. Але я вас запевняю, кольор буде гарненький. Так, нам його треба зараз знову процідити. Але я вже взяла більшу каструлю. Знову сито. Зараз тільки марлею застелю. Так, просто марлею. Бо тут все-таки такі дрібненькі частинки від лимона будуть трошки зайві. Я прийду через марлю також. Дивіться, згідно рецепту, на одну порцію потрібно від кілограма до 1,5 кілограма цукру. Ну, чому така розбіжність? По-перше, і солодкість цукру є різною. Ну, а по-друге, можливо, хтось хоче якби швидше до тої консистенції, яка потрібна доваритися. Я буду брати 1,3 кілограма на одну порцію. Чому? Хто з Волині, то, можливо, пам'ятає ще такий цукор Іваничівський. Це був дійсно такий, навіть просто на запах береш цей цукор, і він пахне солодом. І він був дуже солодкий. Оцей цукор я би брала все-таки кілограм. Зараз в мене інша торгова марка, по-моєму, Щедра Нива. Ну, якби це вже не залежить виробник. От він мені як в половину менш от, якби такий солодкий запах має. Тому я буду брати 1,3 кілограма. Ну, а тут в мене 1,5 порції. Тому в мене отака більша кількість. 1,3 кіло відважила, потім ще 650. Отак. Ну і ставимо проварюватися цю суміш до густоти і кольору меду. Меду, варення. Ну, все-таки це буде як мед, він буде такий більш прозорий. Щоб вам було легше орієнтуватися, який принцип? Як у варенні 5-хвилинці. Тобто, воно покипіло 5-7 хвилин. Ви вимкнули і залишили каструлю відкритою. Хай випаровується просто до повного схолодання. До повного схолодання. Вихолонуло, знов поставили, прокип'ятили. Скільки у мене це, скільки етапів займе, я вам скажу потім. Ну, бо що ж тут показувати, як каструля кипить. От. Зустрінемося вже з вами на етапі, коли будуть підготовлені баночки. Тим часом собі нашукайте баночок. Раджу таких невеличких, по грам 200-250, є такі от, з-під гірчиці, зараз вам скажу. Або от як у мене на спеції. Зручніше просто користуватися такими баночками. От, бо в кожен рецепт буквально треба якась там чайна ложка, там пів чайної ложки, ну зручніше в такі баночки. І як звичайне варення будемо стерилізувати банки от, і розливати варення по банкам. Ну, отже, я залишаю закипати, а вам потім скажу, скільки разів, скільки прийомів у мене зайняло, щоб була отака от густота. Наше варення закипіло вже 3 рази. Це я вже просто поставила 4-й раз для того, щоб воно просто розігрілось і закрити в банки. В банки вже простерилізовані. Зараз я вам покажу, ну, консистенцію ви бачите, як воно стікає. Я зараз на білу тарілку вилив, щоб ви побачили колір. Ось такий колір у нас виходить. Відразу після першого закипання, коли ви додали цукор, буде підніматися пінка, ну як і в звичайному варенні. Всі пінки збираємо. От ви бачите тут, що от по краю у мене є, що далі там от закипіло, що я не вибрала пінку. От зараз воно прогріється, це також все визбираю. І буду розливати по баночках. Так, наша суміш розігрілась. От вона така ріденька.
Банки простерилізовані. Тепленькі такі ще. Просто розливаємо. Так розливаємо всі баночки. Ну що ж, ось така батарея варення із кульбаби у нас вийшла. Я намагалася якось чітко підрахувати, скільки у нас тут вийшло, але мілілітраж кожної баночки різний. Ну, десь це виходить чи 2-200 літр, ну 2 літри, 2-200 грам. Ну, десь так. Отут ще трошечки. Тут залишилося. Ну, все залежить від того, наскільки ви уварите вашу суміш. Залишаємо остигати. От, абсолютно прозора суміш. Гарний колір такий сонячний. Ну що ж, раджу вам приготувати таке варення, тому що він нам знадобиться потім в подальших рецептах. Та навіть елементарно, якщо ви полюбляєте медовик, то в тісто додавайте ось це варення з кульбаби, замінюйте. Ну, а вже в крем для самого смаку меду ви можете в крем мед натуральний додати. От. Ну що ж, смачного вам і натхнення на приготування. Користуйтесь моментом, поки зараз кульбабка цвіте. До побачення, до зустрічі в нових відео.